Отже, і серед номенклатури озброєння, яке не застосовувало сьогодні вночі Російська Федерація, до того, що сказали ви, можна додати ще і ядерне озброєння, тому що воно не застосовується, але погрози від Кремля, вони йдуть зараз постійно. Вони намагаються вкотре якось таким чином, можливо, інформаційно, своєю пропагандою, своїми погрозами трошки призупинити постачання озброєння західними країнами до нашої армії, і мають відбутися навчання. Я от якраз таки хотів з вами поговорити. Ці навчання – це, скоріше, звична процедура, чи все-таки спеціально організована така річ, так, щоб от підкреслити слова Кремля? Справді, навчання з використання нестратегічного ядерного озброєння, тобто тактичного ядерного озброєння, це максимально рідкісна річ, вона незвичайна, вона вибивається насправді з, скажімо так, із того, що робила Російська Федерація протягом останніх, навіть не років, а доволі, ще беручи періоди з 2014 року. Це нестандартна ситуація. Принаймні, акцент на ній точно не стандартний. Тому що, зазвичай, коли там оголошувались навчання з ядерним озброєнням, то, звісно, говорилось про стратегічне ядерне озброєння, яке призначені безпосередньо для знищення людства у короткостроковій перспективі. Тобто, ураження, наприклад, там Сполучених Штатів Америки повністю, знищення всіх міст, промислових центрів, або Європи, або там Великої Британії, не так важливо. А коли мова йде про тактичне озброєння, то вже воно призначене для оперативно-тактичних завдань і знаходиться у розпорядженні, фактично нижчого командування в умовах загального військового керівництва Російської Федерації, за логікою використання. І призначено для досягнення цілей безпосередньо на полі бою та у зоні там до 500 тисяч кілометрів. Відносно ядерного озброєння як таке, то тут важливий фактор того, що навчання ці мають пройти у Південному військовому окрузі. Це округ, який не лише безпосередньо межує з Україною, але і він територіально знаходиться на окупованих територіях. Буде залучено, як повідомлено, авіація, військово-морські сили. Що саме це буде, невідомо, але справа в тому, що якщо мова йде про повноцінне відпрацювання, то це означає те, що буде відпрацьовано такий аспект, що ядерні боєприпаси, вони не зберігаються безпосередньо у військах. Вони зберігаються на спеціальних базах зберігання ядерного озброєння, мають бути вилучені і доставлені, передані до, скажімо так, до пускової. Тобто або у вигляді одразу готового боєприпасу, наприклад, там, ракети, або просто бойової частини, яка має інтегруватися до вже носія. Принаймні, так було за часів Радянського Союзу. Водночас оцей процес, він доволі, насправді, складний. Він вимагає величезної організації, тому що залучається велика кількість різноманітних структур з вилученням цього ядерного боєприпасу, його транспортуванням, яке потребує, значної охорони, з режиму секретності і все та інше. І насправді, навіть у Радянському Союзі, такі навчання проводились раз на декілька років. Тобто вони доволі масштабні. Угу. Самі за своєю суттю, і тут важливий аспект тому, що розвідки країн, вони ж не знають, чи транспортуються реальні ядерні боєприпаси, чи їх макети. І не знають, фактично, до останнього моменту. Такі навчання, вони завжди були доволі рідкісні і завжди викликали додаткове напруження за часи Холодної війни. У Білорусі слідом за Росією швиденько вирішили організувати свої ядерні навчання, аби синхронізуватися з тамтешньою пропагандою. Вочевидь, що там можуть бути за навчання? Аналогічні, по суті. Тобто вони навіть показали там. Якщо чесно, то ядерна зброя в Білорусі, вона, якби там не було, але просто то трохи кумедне. Справа в тому, що через розмову деменції з Маразмом, це коли Путін з Лукашенко домовлялись про ядерну зброю, вони не могли домовитись відносно літака. Тобто спочатку там говорилось про літак Су-35, потім Су-24, Су-25, і ці люди не могли узгодити, про що вони навіть мову йде, про який носій. Справа в тому, що в Білорусі немає ні Су-24, ні Су-35, прийшлося інтегрувати
інтегрувати під штурмовик Су-25, який є штурмовиком, який є дозвуковою машиною, який навіть за часи Радянського Союзу не був призначений для того, щоб нести ядерну зброю у вигляді вільно падаючих бомб, в принципі. Але якби Діменція з маразмом погодили це, і тому білорусам прийшлося разом з рашистами інтегрувати, нібито інтегрувати під Су-25, під штурмовик ядерний боєприпас, перетворивши, ну звісно, пілота на камікадзе, тому що він ніяким чином не зможе виконати відповідне скидання ядерного боєприпасу і відійти від зони ураження. Просто фізично неможливо, тому що єдина тактика скидання такого боєприпасу – це підхід на надзвукових швидкостях, на мінімальній висоті, гірка, скидання, скабрування і максимальний там маневр з виходом на форсажі. Су-25 форсажу навіть немає. Там це дозвукова машина, яка максимальна там швидкість якої там до 800 км на годину. Але вони упорно продовжують говорити про те, що інтегрували ядерні боєприпаси під цей літак, навіть показали. Дуже сумнівно те, що там дійсно було ядерні боєприпаси. Але і друга компонента, яка вочевидь передана до Білорусі, передана формально, тому що контроль за нею все одно залишається у Російській Федерації, це ядерні бойові частини до оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер». Це вже про балістичні та крилаті ракети, і це вже більш серйозно. Але знов таки, коли ми говоримо про білоруську ядерну зброю, треба розуміти, що її як такої немає, вона російська, і контроль за нею залишається виключно у Російській Федерації. Пане Олеже, тобто виходить так, що в першому випадку це такий собі білоруський камікадзе, якщо справді вдалося інтегрувати ядерне озброєння, тому що не встигає сам винищувач, який до цього не призначений, втекти, на безпечну для себе відстань, а от з ОТРК «Іскандер» тут вже дещо посерйозніше. Окей, на сам кінець буквально хвилинка часу залишається щодо умов зберігання. Чи повинні вони бути якісь спеціальні у Білорусі, наприклад? І чи є у них, на ваш погляд, ось ця змога зберігати просто це ядерне озброєння? Якраз мова йде про те, що воно зберігається, на території Білорусі зберігалася ядерна зброя, як є на території України свого часу, то Лукашенко вихвалявся тим, що там все збережено, тобто вся інфраструктура збережена. Тому, скоріш за все, так. Тобто, знов таки, моменти зберігання – це, звісно, спеціальні приміщення, спеціальним температурним режимом, захистом, вологістю, все та інше. Але це не надскладні технології, це просто відповідна якість складу зберігання цих ядерних боєприпасів. А відносно от камікадзе, справа в тому, що будь-яке використання ядерної зброї – це про кінець людства. Тому тут не так важливо.